Секретар міської ради Олександр Шамота підписав розпорядження про створення у Полтавській міськраді платформи для розвитку пільгового кредитування приватних підприємців. Було висловлено побажання президента щодо запровадження пільгових ставок для малого та надмалого бізнесу. Саме тому сьогодні я вважаю, що Полтавська міська рада має стати майданчиком між підприємцями, які бажали би подібні кредити взяти, і банками, які готові надавати такі кредити. У нас є вже перші пропозиції щодо промоушену цих кредитів, тому ми зараз будемо робити все для того, щоб створити такий майданчик, і де би підприємці мали би можливість отримати консультацію щодо того, на які цілі вони можуть отримати, які вимоги до отримувача цих кредитів, а банки, відповідно, мали би змогу отримати доступ до цих підприємців, які хотіли би отримати такі кредити. Майданчики для розвитку пільгового кредитування підприємців створять у рамках концепції інтегрованого розвитку Полтави. В рамках концепції інтегрованого розвитку міста є цілий економічний блок, головне завдання якого – це підвищення зайнятості населення, підвищення середньої заробітної плати населення, підвищення надходжень податкових до бюджету. І, відповідно, таке кредитування може бути реалізоване для реалізації безпосередньо концепції інтегрованого розвитку міста. Суть пільгового кредитування в тому, що малі підприємці можуть отримувати пільговий кредит під 5-9% в залежності від обсягу кредитування, від кількості новостворених робочих місць на 5 років. Відповідно, це дасть можливість старту малому підприємництву, тому що перший внесок підприємця складає від 5 до 20% в залежності від суми кредитування, в залежності від відсотку кредитування. Секретар міськради Олександр Шамота розповів, підприємці, які візьмуть кредит під 9%, зможуть зменшити відсоткову ставку за рахунок збільшення кількості робочих місць на підприємствах. Офіс президента додатково повідомляє, що вже зараз за цією програмою готові працювати 4 українські банки.